Тисячний день початку повномасштабного вторгнення. Можна сказати, що тих тисячу днів це були дні щоденних нищень, смертей, загибелі військових і цивільних. Кожного Божого дня ворог намагався вбивати, нищити і вигублювати. Але тих тисячу днів було часом великої надії українського народу. Тисячу днів надії. І ця надія не є якісь порожні почуття. Ми досвідчуємо, що Христос, Бог, який став людиною, сьогодні є присутній у тілі страждаючого українського народу. Це Його, нашого Бога і Спасителя, знову вкотре засуджують на страту, вкотре ранять, катують, щодня вбивають в тілі українського народу. Це Він дає себе ув'язнити, це він іде в полон з українськими військовими. це він сьогодні є серед тих, які пропали без звісти. Це Він сьогодні є зранений в тілі нашого народу, але це Він, який переміг зло, гріх і смерть. Це Він є тим самим Христом, який Воскрес із мертвих. Тому тисячу днів війни це є тисячу днів досвіду, присутності, сили Воскреслого Христа у тілі нашого народу. Це Воскресіння, на повнуту якого ми очікуємо, уже сьогодні пульсує в жилах незламного українського народу. Ми є народом, який надіється на силу Воскреслого Спасителя і досвідчує щодня цю силу в своїй особистій щоденній історії. Тому сьогодні ми кажемо на цілий світ: Україна стоїть, бореться, молиться. Україна надіється на силу Божу, яка щодня об'являється навіть в наших ранах, сльозах і горі. Україна Воскресає вже сьогодні, у нашому Воскреслому Спасителеві. Я запрошую усіх той передріздвяний піст посвятити особливій молитві і посту за перемогу нашого народу над темрявою війни. Молімося за наше військо, за всіх тих, хто сьогодні плаче, сумує і страждає і так потребує цього приходу до вогожданого Спасителя, який собою принесе мир, свій небесний мир. Сьогодні запрошую кожного дня до спільної молитви о восьмій годині вечора на Вервиці. Запрошую усіх до, стати до мотовної сторожі безперервної молитви, яка лунає у нашій церкві. Давайте разом глибоко переживемо цей час приготування, щоб вповні прийняти дар спасіння, яке принесе нам Христос у своєму Різдві.